Миколаївський апеляційний суд задовільнив скаргу прокуратури та взяв під варту без права внесення застави двох чиновниць Миколаєвобленерго. Їх підозрюють у посяганні на територіальну цілісність України та підтримку збройної агресії РФ. Як відомо, у серпні служба безпеки затримала фігуранток за публічні заперечування існування України як держави та підтримку повномасштабного вторгнення Росії. Також в СБУ встановили, що вони поширювали російську пропаганду серед колег і підлеглих.